Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Аварійний стан Варварівського мосту – найочікуваніше питання позачергової сесії Миколаївської міської ради. Чи прийняли депутати рішення – далі у випуску. Ми звернулися до Міноборони стосовно побудови понтонної переправи. Зараз цим потрібно займатися. У Миколаєві відкрили центр ювенальної пробації для обліку підлітків-порушників закону. Командира морських котиків намагаються звільнити з посади за станом здоров'я. Офіцер запевняє, це просто формальний привід. Студенти Мехмату організували для школярів незвичайний урок у рамках проєкту «Молодіжна хвиля». Ці уроки дуже цікаві, і вони наглядно показують ці всі опити, як можна провести, як можна їх зробити в домашніх умовах своїми руками. На позачерговій сесії міської ради обговорили питання аварійного стану Варварівського мосту та заборгованості по заробітній платні перед працівниками Миколаївського суднобудівного заводу. Історія заборгованості виплати заробітної платні бере свій початок з 2014-го. Понад 600 заводчан нещодавно перекрили рух на проспекті Центральному. Таким чином протестувальники вимагали від влади, аби їх почули. Для багатьох людей заробітна платня, яка не виплачується, була єдиним джерелом доходу. Общая задолженность на 25 сентября составляет 59 745 тысяч 100 гривен. Также помочь решить вопрос списания задолженности перед пенсионным фондом за период работы с 2013 работников завода с 2013 по 2017 год. Понад 6 сотень людей написали колективне звернення до міської ради, яка в свою чергу має його передати до Кабінету міністрів, адміністрації президента та інших органів влади. На сесійному засіданні також розглянули питання ремонту Південно-Бузької мостової переправи, ще відомо як Варварівський міст. Для того, щоб провести необхідні заходи з обмеження, а саме нанесення розмітки, нанесення знаків, переформатування світлофорних об'єктів, необхідно певний час. Тому один місяць на проведення цих заходів. За результатами низки експертиз стосовно стану мосту, він визнаний аварійним та експлуатуватися не може. Перед ремонтом наземних та підводних елементів мосту обмеження руху вантажівок, вага яких перевищує 20 тонн, недостатньо. Сама конструкція переправи знаходиться на балансі міста, а асфальтне покриття – в державній власності. На виконання повного комплексу ремонтних робіт необхідно понад 150 мільйонів гривень. Ми звернулися до Міноборони стосовно побудови понтонної переправи. Зараз цим потрібно займатися, у тому числі попереду в нас зима, а ви знаєте, всі понтонні переправи на час зими демонтуються, тому нам потрібно комплексне рішення. Чи буде міст відремонтований раніше, ніж станеться транспортний колапс, депутати продовжать обговорювати на наступній сесії міської ради, яка відбудеться 28 вересня. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Екологічні проблеми Миколаївщини, а саме катастрофічну ситуацію, яка нині склалась в акваторії Дніпробузького лиману, обговорювали в Миколаєві. Чи знайшли шляхи вирішення, дивіться в нашому відеоматеріалі. Миколаївські екологи та активісти б'ють на сполох. Неконтрольовані викиди стічних вод, різноманітних отруйних речовин та сміття призвели до виникнення хімічних реакцій у водоймах. Це спричинило цвітіння води, замулювання та вимирання риби. Мутність води повищена багатократно, різними взвесами, в тому числі і, будемо говорити, не дуже полезними для екології. Тут і ртуть буває, і железо, і прочі мінерали, які отрицательно впливають на процес. Нинішній стан лиману критичний, а наслідки можуть бути досить сумними, наголошують фахівці. Це дійсно страшні факти, страшні цифри, які призвані підняти, скажімо, міст на боротьбу с теми проблемами, которые действительно могут привести к экологической катастрофе Днепробухского лимана в очень ближайшее время, в самое ближайшее время. До обговорення запросили представників громадських організацій, екологів, чиновників та небайдужих містян. Мета заходу – привернути увагу до екологічних проблем у регіоні. Отношение общественных организаций, экологических структур более жестко относиться, наверное,
к сложившейся уже ситуации. Почему? Потому что завтра уже это может стать еще хуже. И дети наши не увидят того, чего мы, что мы сейчас видим уже. Вже незабаром будуть створені робочі групи для виявлення оперативного реагування на протиправні дії, що призводять до занедбання екології в регіоні. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урочисто відкрили центр ювенальної пробації. Відтепер підлітки, які з різних причин знаходяться у конфлікті з законом, перебуватимуть на обліку саме там. Миколаївський центр ювенальної пробації створили в рамках проєкту «Реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні». Це вже шостий такий центр в країні. Сюди будуть тепер приходити діти, які осуджені наказанням, не зв'язаним з лишенням свободи. Це іспитательний срок, общественні роботи, адміністративне наказання, за яке теж йде общественні роботи і справедливі роботи. Наразі на обліку в центрі перебуває 15 підлітків. Раніше засуджені неповнолітні та дорослі мали відмічатися разом у кримінально-виконавчій інспекції. Але цей інспектор не спеціалізувався на роботі з дітьми, він працював із дорослими засудженими, і діти, які приходили в ці підрозділи, ну, важкувато було розвести дітей і дорослих для того, щоб вони не перетиналися, щоб не було, ну, так би мовити, передачі кримінального досвіду. У центрі ювенальної пробації 4 співробітники, серед них психолог, який працюватиме з підлітками. Діти братимуть участь у корекційних програмах з управління гнівом та керування емоціями. Звісно, це категорія складних, трудних підлітків. Ну, як прийнято говорити, не буває дітей чужих, тому кожному дитину є свій підхід. І ми його тут знаходимо. До кінця 2017 року в Україні планують відкрити 12 подібних центрів. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Інгульському районному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Роботодавець лише один – Миколаїв Облтеплоенерго. Підприємство шукає нових співробітників на 42 вакантні посади. До заходу готувались заздалегідь. Протягом 2 тижнів весь цей час інспектори центру зайнятості вели інформаційну кампанію серед шукачів роботи. На сьогодні ми для себе вирішили обрати саме такий шлях, провести ярмарку вакансій саме для цього підприємства, для того, щоб підставити плече, допомогти в укомплектуванні вакансій різного направлення. Підприємство шукає людей переважно для робітничих професій – це слюсарі, електрогазозварювальники, інженери, оператори котелень. Для останніх, до речі, на базі обласного центру зайнятості будуть організовані безкоштовні курси. Артуру Біцукову, який приїхав на ярмарок вакансій з Корабельного району, перекваліфікація не потрібна. Чоловік 13 років працював інженером з обслуговування будівель та споруд, але останні 3 місяці стоїть на обліку в центрі зайнятості. А так займав після 2006 року різних должностей. В охране и последнее время работал кладовщиком. Сьогодні чоловік сподівається на те, що врешті-решт відшукає достойне місце роботи. Зараз пообщаюсь, посмотрим, що к чому, як. Далі будемо смотрети. Керівництво КП «Миколаївоблтеплоенерго» не приховує. Останні 2,5 роки на підприємстві були проблеми з виплатою зарплати, через що з роботи пішли багато досвідчених спеціалістів. Але новому керівництву вдалося заборгованість по зарплаті ліквідувати. Гроші люди отримують своєчасно і в повному обсязі, а з початку року на «Облтеплоенерго» переукомплектовують кадри. Підприємство готовится усиленно к отопительному сезону, чтобы наши горожане не остались без тепла. На данный момент нам очень нужны вакансии, в частности, газоэлектросварщики, слесаря по обслуживанию тепловых сетей и котельного оборудования, потому что без них у нас ничего не получится. Майбутнім співробітникам підприємства обіцяють зарплату від 4200 гривень до 7 тисяч. Ярмарок вакансій триватиме 2 дні, а пошук працівників продовжиться доти, доки всі 42 вакансії не будуть закриті. Наталія Якобсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Змістити з посади через незручність. Командир морських котиків, які базуються в Очакові, заявив, що командування шукає приводу звільнити його. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Командир 73-го морського центру спеціальних операцій Едуард Шевченко – учасник антитерористичної операції, повний кавалер ордену «За мужність». Військовослужбовець розповів, командування шукає формальні підстави, щоб звільнити його з посади. І приводом для звільнення може стати висновок військово-лікарняної комісії, в якому говориться, що у бійця посттравматичний синдром і він обмежено придатний до служби. Согласно всіх законів, постанов, значит, лица, которые имеют такой диагноз, могут быть уволены в мирное время, в военное время или в особливый период. Они увольняются только лишь, если они сами изъявили желание. Я такового желания не изъявлял. Влітку командир морських котиків пройшов лікування та просив своє керівництво про направлення на повторну військово-лікарняну комісію, проте отримав відмову. Шевченко подав до суду позивну заяву, яку представники Феміди частково задовольнили. Тобто офіцера мали направити на повторну ВЛК. Був іздан приказ 302-й о том, щоб на основі предыдущого висновка ВЛК, який состоялся в мае, відстранити мене від виконання обов'язків. Вивести в розпорядження начальника генерального штабу. Про причини такої позиції свого командування офіцер каже, став незручним. В 2016 році у командира виник конфлікт з підлеглими, які просили перевести їх до іншої частини. Влітку цього року один з них прикував себе до стовпа біля Міністерства оборони в Києві. На той час частини вони вже були офіційно звільнені. Мені було предложено, дабы не було шумихи, як мені було сказано, давайте їх обратно приймеш в часть. Обратно их примешь в часть, а потом их уволишь. Я все равно остался, скажем так, на своем мнении. Я их, ну, у меня не было законных підстав, понимаете, вернуть их обратно в часть. Наразі питання з командиром частини остаточно не вирішено, а на прохання надати коментар з цього приводу командування сил спеціальних операцій України нам відповіли: надсилайте запит. Тож чекаємо на відповідь. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація у районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, проте повністю контрольованою українськими військовими. За минулу добу зафіксовано 13 обстрілів російськими бандформуваннями. 11 разів вони отримали відповідь від українських захисників. Про це звітують в штабі АТО. Проросійські бойовики активізували обстріли вже традиційно надвечір. Найбільша активність була зафіксована на Приморському та Донецькому напрямках. Так, ввечері ворог застосовував великокаліберний кулемет на підступах до Авдіївки та Майорська. А під гранатометний вогонь противника потрапили наші опорні пункти біля Жованки та шахти Бутівка. На Приморському напрямку загарбники з великокаліберних кулеметів били по захисниках Водяного і Талаківки. А близько 21-ї години найманці випустили 5 мін калібровою 72 мм поблизу Лебединського. Поблизу Донецька наші військові збили ворожий безпілотний літальний апарат. Бійці кажуть, що за допомогою цього дрону терористи намагались в онлайн-режимі навести міномети, щоб вдарити по українських позиціях. Це був онлайн безпілотник, по онлайну камера там, коректировка міномета. Тобто, якщо б ми з ним нічого не зробили, то нам би працювали міномети. Бійці розповідають, часто працює ворожа розвідка. Вогонь відкривають переважно зі стрілецької зброї. Провокують. Там запрашуємо, там говоримо, що по нам працює, там відповідь. Це вже самого руководства вже розуміє, що дайте тільки адекватно. Ну, настільки адекватно це нам вирішати, ну, даємо як можемо. Щоб розуміти, тому що ну, вони так не успокоїться. Українські військовослужбовці кажуть, що іноді відповіді допомагають. І з ворожого боку настає тиша. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі санаторію профілакторію «Інгул», розташованому в центральному районі, відбулись заняття з тактичною підготовкою особового складу 1-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. По тактичному замислу произошел пожар на первом этаже, в кабинете в левом крыле, кабинет номер 7. За легендою, пожежа виникла через коротке замикання електропобутового приладу та призвела до значного задимлення сходової клітини. Це один із багатьох об'єктів з значним перебуванням людей. Також це об'єкт з масовим перебуванням людей, на якому в випадку виникнення пожежі може складатися складна обстановка. Нами сьогодні були відроблені спільні дії з адміністрацією об'єкта
по эвакуации людей в первую очередь, а также по тушению условного пожара. На данное учение мы задействовали 4 единицы специальной техники и 15 человек личного состава. Коли на місце пригоди прибули перші пожежно-рятувальні відділення, адміністрація вже евакуювала майже всіх людей, які знаходились в приміщеннях. Об'єкт відключили від електропостачання та застосували вогнегасники на умовне гасіння вогню. Рятувальники евакуювали людей, які залишились у приміщеннях першого поверху, та застосувавши автотрабину, зняли чоловіка, що не встиг вийти через щільне задимлення з балкону 5-го поверху. Силами чергових караулів умовну пожежу своєчасно ліквідували та зупинили поширення вогню на значну площу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Замість вчителів та книжок – студенти та обладнання. В 51-й школі студенти Національного університету імені Василя Сухомлинського організували практичну роботу учням 9-го класу. Про що розповідали та як відреагували на це школярі – дивіться далі. На базі механіко-математичного факультету Миколаївського вишу у 2014 році стартував проект дитячої наукової творчості «Молодіжна хвиля». Мета – замість того, аби зубрити книжки, учням пропонують на власні очі побачити всі експерименти і, найголовніше, прийняти в цьому участь. На сьогодні до цього проекту долучились майже всі школи міста, а вже зараз і школа номер 51. Фізика, вона ж взагалі жива, її не можна вбивати, їй треба давати повітря, так? Хотілося б, аби наша держава краще відносилась і взагалі забезпечувала наші фізичні шкільні лабораторії, тому що, звичайно, якщо діти бачать це все, то вони її розуміють і запам'ятовують краще. Школярі потрапили під пильне око студентів Мехмату, які, власне, координували роботу учасників та допомагали їм виконувати завдання. Эти приборы делали студенты сами, либо студенты 3-4 курса, магистранты. Все сделано практически из подручных средств, то есть можно их сделать самому. В домашніх условиях, при наличі определених знань фізики. Руслан Попов – студент 2-го курсу механіко-математичного факультету Національного університету імені Василя Сухомлинського. Розповідає, з дитинства закохався у цю науку. Тож і сьогодні прагне показати учням, що це дійсно цікаво. Спочатку, скоріше, удивляються, їм це цікаво більше, так як учителі – це більш звично, студенти – це для них щось нове. І плюс студенти, вони більш свободно спілкуються практично на рівних. З учителями потрібно більше з уваженням. Студент же, він практично той самий школьник, тільки недавно вже закінчив. Серед присутніх на занятті Ілія Савун, учень 9-го класу. Розповідає, захоплюється фізикою останні 2 роки, тож подібна практика йому сподобалась. Ці уроки дуже цікаві, і вони наглядно показують ці всі опити, як можна провести, як можна їх зробити в домашніх условиях своїми руками. Це дуже цікаво, я думаю, і полезно для нашого розвитку. І показательно ці опити нам краще усвоюються в голові, ніж просто почитати книжки. Мені дуже подобався опит Ірстеда, так як це дуже просто і елементарно. Цю доску можна зробити в домашніх условиях, просто підключити електричество, і воно все покаже. І вже 16 грудня відбудеться 5-й ювілейний фестиваль дитячо-юнацької творчості «Молодіжна хвиля». Школярі з усіх миколаївських шкіл презентуватимуть власні проекти. Євгенія Голубова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів» у Миколаївській бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч студентів з київською творчою особистістю Анжелою Богаченко. Раз на місяць співробітники бібліотеки знайомлять миколаївських студентів з успішними та молодими особистостями, аби ті поділилися вже набутим досвідом. Це 5-та подібна зустріч. Кожен раз запрошуємо когось незвичайного, про того, про кого навіть інколи наша молодь просто не знає, де прочитати і побачити. Це для них завжди сюрприз. Анжела Богаченко – людина всебічно розвинена. Дівчина захоплюється поезією, дизайном та ілюстрацією. Її роботи можна побачити на сторінках книжок іменитих письменників. Мне хотелось бы показать, во-первых, свои работы, которые посвящены Николаеву. Хотелось бы показать иллюстрации, которые попадали в украинские издания, например, Станислава Лема или других книжек, которые в этом году походили. Відвідувачі бібліотеки, які ще не знайомі з творчими доробками Анжели, мали можливість їх побачити на власні очі. Також дівчина відповіла на різноманітні запитання студентів. Я вже ходив сюди і спілкувався з художницями, і от. Интересно еще. На сегодняшний момент мало уже остается творческих личностей, все становятся более педантичными и скучными.
Організатори обіцяють, цикл зустрічі триватиме до тих пір, поки він користуватиметься попитом серед відвідувачів бібліотеки. Але з якою успішною постаттю студентів познайомлять наступного разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській бібліотеці для юнацтва презентували збірку Інеси Завялової «Палєсніця любві. Танець смисла». Читала поезію сама автор. Які теми у віршах порушує письменниця, дізнавались наші журналісти. Біжать по лестнице любви, скользить, а может скользко падать, ловить чувственные взгляды, отражение в глазах. Любовь не мед, не рай, не сон, всего лишь да, да, да. Інеса Завялова вже понад 10 років на літературній ниві. У своєму доробку має 8 видань. У 2012-му розпочала роботу над збіркою «Палєсніця любви. Танець смисла». Назва не випадкова. Кажуть, що дуже в давнину, коли люди ще не вміли розмовляти, вони танцювали. І там був великий сенс, там було дуже багато всього незвичайного, аж потім з'явилася мова. Можливо, це легенда, можливо, це неправда. Але мені хотілося, щоб ця книжка була незвичайна. Твори Інеси Завялової переважно російською мовою, пише у різноманітних напрямках та жанрах. Казки, любовна та філософська лірика, афоризми. Це один з письменників, яка дуже різнопланова, тому що вона пише не тільки поезію, вона пише прозу, вона пише фантастику, вона пише дитячі книжки, і можна сказати про неї, що це успішний письменник. Майя Корсун – вчитель у школі, на захід привела свій клас. Наголошує, дуже важливо виховувати молодому поколінні любов до літератури рідного краю. Це зараз не той час, коли діти читають поезію. І ці хвилини, може навіть там, чи півгодини знайомства, але я побачила по попередніх зустрічах з іншими авторами, що діти цікавляться, знають, є сім'ї, де потім купують книжечки чи цікавляться творчістю того чи іншого поета. Серед тих, хто завітав на зустріч, і Микита Нитич. Хлопець навчається у 10 класі. Розповідає, поезію майже не цікавиться, більше до вподоби музичне мистецтво. Проте вірші Інеси Завялової сподобались. Інеса Завялова – це поет, який пише про духовний стан людини, тобто про її емоції, про переживання, що вона думає, про духовний світ. Письменниця розповіла школярам про історію поезії, пригадав свої шкільні роки. Наразі авторка вже готує до друку дві нові книжки – збірку «Що в цих зорях» та роман «Приречені на кохання» або «Маятник почуттів». Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Команда «Фороз» повернулась на Миколаївщину зі 41-х всеукраїнських змагань юних інспекторів, які відбувались в Одесі у дитячому оздоровчому таборі. Про результати конкурсу дивіться далі. За перші змагалися 23 команди з усіх областей України. Конкурс складався з 6 етапів. Учасникам потрібно було продемонструвати теоретичні знання та практичні навички. Честь Миколаївської області відстоювала команда «Фороз» Снігурівської загальноосвітньої школи. Отримали купу задоволення, а ще отримали дуже багато знань, які необхідні будуть дітям у майбутньому. Підтримувала на змаганнях представників Миколаївщини співробітники головного управління Національної поліції, які регулярно організовують для дітлахів профілактично-просвітницькі заходи на тему правил дорожнього руху. Діти загалом залишились дуже задоволеними своїм відпочинком, адже після змагання вони ще мали чудову змогу майже 2 тижні відпочивати та жити життям табору. Снігурівська команда «Фороз» увійшла до десятки кращих, а перше місце виборола команда Житомирщини. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.